Скажи мені тільки одне, верніше не так. Дай мені відповідь на одне із питань. Навіть не на одне із питань, а на одне питання. Як ти думаєш, як технологія змінює правила гри, тобто технологія конфіденційності від Allo? Я знаю, що це питання поставить тебе в ступор. І я постараюсь більш детально розказати про це, і в кінці відео ти знатимеш, як дати відповідь чітко та ясно на це питання. Отож, у світі, де дані стали однією з найцікавіших валют, забезпечення їхньої конфіденційності стає критично важливим завдяки завданням для всіх учасників зової економіки. Незважаючи на те, що блокчейн-технології пропонують високий рівень безпеки, багато з них все ще стикаються з проблемами конфіденційності. Платформа Allo заснована на криптографії з нульовими розголошеннями, тобто Zero Knowledge Proofs, відкриває нові можливості для забезпечення конфіденційності даних у блокчейн-середовищі. У цьому відео ми розглянемо роль Allo у забезпеченні конфіденційності даних та практичні застосування криптографії із нульовими розголошеннями у реальних проєктах. Перше, роль Allo, підсумок невеличкий, верніше під тему. Роль Allo у забезпеченні конфіденційності даних. Перше, це конфіденційність на новому рівні. Основною інновацією Allo є можливість забезпечення повної конфіденційності даних. Використовуючи Zero Knowledge Proofs, Allo дозволяє проводити транзакції і виконувати смарт-контракти без розкриття жодної інформації третім сторонам. Це означає, що користувачі можуть здійснювати операції, не побоюючись витоку конфіденційності даних. А цей підхід є революційним, оскільки він дозволяє захистити дані навіть у випадку, якщо блокчейн-система стає ціллю атак. Конфіденційність є критично важливою у сучасному світі, де дані стали головною мішенню для кібератак. Традиційні блокчейн-системи, такі як Bitcoin і Ethereum, зберігають інформацію про транзакції у відкритому доступі, що може призвести до витоку даних. Використовуючи Allo, компанії та приватні користувачі можуть бути впевнені у захисті своїх даних, що підвищує довіру до технології і стимулює їх впровадження у різних галузях. Друге – це захист персональних даних. Allo дозволяє забезпечити високий рівень захисту персональних даних. Завдяки використанню Zero Knowledge Proof, система може підтверджувати достовірність даних без необхідності розкривати їх зміст. Це особливо важливо для таких галузей, як медицина, фінанси та правосуддя, де конфіденційність персональних даних має вирішальне значення. У медичній сфері, наприклад, конфіденційність даних пацієнтів є надзвичайно важливою. Використовуючи Allo, медичні установи можуть захищати дані пацієнтів, забезпечуючи їхню недоторканність і безпеку. Це підвищує довіру пацієнтів до медичних установ і дозволяє уникнути серйозних наслідків витоку даних. У фінансовому секторі захист персональних даних клієнтів є ключовою вимогою для забезпечення безпеки транзакцій і підвищення довіри клієнтів до фінансових установ.